Вітаю в ефірі студії Репортер. З вами Тетяна Борумбій. Сьогодні поговоримо про процес вакцинації в Одеському регіоні та ефективне щеплення від коронавірусу з експертом громадського здоров'я Святославом Лініковим. Вітаю вас у студії! Розкажіть нам, як перебігає процес вакцинації в одеському регіоні, адже фактично місяць вже пройшов від того, як вона почалася. Збільшилась чи зменшилась кількість людей, які вакцинувалися. Ну, кількість людей, які вакцинуються, вона однозначно збільшується. Ми вже завершили перший етап. Майже це вакцинація медпрацівників, які працюють в лікарнях, що лікують ковід пацієнтів. А наразі перейшли до другого етапу. Тобто ми вже відкрили стаціонарні пункти. 46 пунктів на базі амбулаторії по всій області і по місту Одеса. І наразі вже почалася вакцинація. Це медичні працівники, сімейні лікарі, медичні працівники, які працюють в лікарнях, медичні сестри. Всі працівники лікарень, а також соціальні працівники і люди старші від 80 років. Скажіть, чи збільшилась кількість бажаючих отримати вакцинацію? Ну, як ми прогнозували, що як вакцинація почнеться, як люди побачать, те, що вакцина безпечна, вакцина ефективна, то і люди більше захочуть. І насправді дійсно кількість тих, хто бажає, вона поволі зростає, і навіть соціологічно вже там є да, результати, що близько 60 70 70%. А українців бажають вакцинуватися. У Європі досі вирують пристрасті щодо того, чи взагалі ефективна Астразенека, якою вакцинують українців. Що скажете ви цього приводу? Ну, в деяких країнах Європи насправді були такі побоювання нескільки щодо ефективності, скільки щодо пов'язаності з тромбозами. І європейський регулятор. Європейські країни Європейського союзу вони затвердили, що немає прямого зв'язку, немає зв'язку між тромбозами і вакциною Астразенеки. Тому вакцинація наразі поновлена, і вони активно вакцинують. Ну та сама, наприклад, Британія вона активно вакцинує 10 мільйонів доз закупленого ковішилда. А це назва індійської, індійської вакцини, яка вироблена Астразенека, яка вироблена в Індії. А, а що можна сказати щодо того, чи зможе спинити ця вакцина? Цей вірус, ну ось взагалі, скажімо так. Ну а вже ж вакцина точно дозволить нам подолати цю пандемію. І, наприклад, досвід Ізраїлю він це показує дуже круто. Бо Ізраїль, який вакцинував більше вже населення, тобто вони відсоток за відсотком вакцинованого населення Ізраїль на першому місці в світі, і вони зробили швидко, ефективно. І наразі вони вже виходять з локдауна, в них тривав майже рік. І в принципі в них все відкривається, починаються навіть концерти, тому це прям дуже показово. Ну зараз вже близько 6 тисяч людей, які вакцинувалися від коронавірусу в Одеській області. Що саме відчуває людина, яка отримала вакцину? Що з нею коїться всередині? Ну, якщо казати про відчуття фізичні, то Зазвичай або нічого не відчуває, або може бути наступний день, чи наступні два дні, легкий дискомфорт, такий хворобоподібний стан, може піднятися температура, проте зазвичай це все проходить самостійно через дві доби, і це не є критичним чимось таким. Тобто воно а, очікуваний, результат і після вакцинації імунна система працює і це нормальний результат. У мене не було нічого. Тобто я не відчував ну, трошки декілька годин, боліло місце, де а, робили саме щеплення, плече. Потім вже на ранок все прийшло. А якщо ж казати, що відчуваєш емоційно, то тим відчуваєш певно більшу впевненість і менше страху, що ти захворієш. Бо вже ж кожен з нас не хоче захворіти, не хоче перехворіти. А щодо противопоказань, які є, чи хвилювалися люди, чи ви хвилювалися, коли приймали цю вакцину? Ну, я насправді не хвилювався, бо я знаю, що вакцина схвалена Всесвітню організацією охорони здоров'я. Тим більше я вакцинуюся щороку проти грипу і маю всі інші щеплення, які. Мені потрібно мати до свого віку, то я знаю, що в мене все нормально завжди перебігає. Щодо протипоказань, то їх не так багато. Насправді, це анафілактичний шок на ведення інших вакцин. Це з обережністю треба бути. Проте це також не означає, що буде реакція така. Це дитячий вік, проте не через те, що вона є там небезпечною для дітей, просто вона не тестувалася досі в дитячому віці. І наразі Pfizer почала тестувати, наприклад, вони свою вакцину тестують на дітях. І також вагітність та пологи це більш таким а, треба консультуватися з лікарем. Про це залежить від країни до країни. В деяких країнах вакцинують, а в деяких країнах а, трошки знасторожено, знову ж таки, тому що не тестувалося. Проте зазвичай це все нормально переноситься. Вакцину потрібно вводити вдвічі другий раз через 28 діб, якщо я правильно розумію. Наразі розширили до 90 діб, якщо ага. казати про Астер чому потрібно вводити вакцину другий раз? Ну, це така це так звана бустерна доза вакцини, це ревакцинація, і ну, вакцина проти коронавірусу не єдина, де робиться таким чином. Наприклад, вакцинація проти гепатиту Б, там є декілька намі взагалі три пасажі вакцинації. Для віщо потрібна друга доза для підтримки імунітету? Тобто дослідження довели, що дві дози вони дають більшу ефективність вакцинації, більш стійкий імунітет. Хоча після першої дози, вже на 22-й день приблизно, імунна система починає достатньо кількості виробляти антитіла, і людина вже є захищена. Проте після двох вакцин цей імунітет є повністю сформованим. Я знаю про те, що багато людей, які зараз дають кров. Наявність антитіл у крові це набагато цінніше. Розкажіть про це, якщо ви про це щось знаєте. Ну, антитіла – це те, що власне людина захищає один з механізмів, бо після вакцинації. Захищають як і антитіла, так і захищає клітина. Пам'ять тобто наша імунна система така трошки складніша влаштованість просто хімічна антитіла, там ще є клітини. А якщо сказати після того, як людина перехворіє, то саме антитіла, ми знаємо, що є такий аналіз, який показує, чи людина хворіє зараз, чи перехворіла вона в минулому, чи є імунна відповідь, і є чи захист. Так само після вакцинації імунітет виробляється і завдяки антитілам. Також це хімічні речовини, які не дають вірусу реплікуватися, розмножуватися власне в наших клітинах. Вони нас захищають у мережі. Дуже багато інформації щодо взагалі використовування AstraZeneca і багато міфів, які розповсюджуються в інтернеті. Давайте їх спростуємо, адже дуже багато по опитуванню українців і, взагалі, одеситів відмовляються саме через цю інформацію, яка є неправдивою. Ну про вакцинацію завжди плітки йшлися ще там з самих самих першого початку вакцинації взагалі в світі. Якщо казати там про Одесу, то ми взагалі можемо бути а, такими шануватися, бо Одеса стала одним з перших міст світі, де почалася взагалі вакцинація. Та у нас є бактеріологічна станція мечников її відкривав тоді з Гамалі. Тобто ми маємо дуже великий досвід. Якщо ж казати про вакцину Ковішилд і вакцинацію проти коронавірусу. А, так, дійсно, один з найбільш таких широких міфів був, що ковішел це індійська вакцина, вироблена для бідних країн. Але це неправда. Це той самий продукт, що розробив Оксфорд завтра зенекою разом, просто вироблений на заводі Індія. Серум інститут Індії, який виробляє цю вакцину, це один з таких найбільших глобальних гравців світової вакцинації в на приблизно 60% взагалі щеплень в світі. Цю саму вакцину купила і Британія 10 мільйонів доз, і Канада. Канада взагалі не купувала стризинеку вироблену в Кореї, вона купила Ковішилд, а стрезенеку вироблену в Індії. І в них все нормально, вони вакцинують. А потім, чим ще лякали, що, ну, наприклад, що вакцинація вона не перевірена, що може ще статися дуже швидко, зробили ці вакцини. Насправді, вакцини дійсно, ми маємо вакцини протягом року, вони з'явилися після початку пандемії, проте це не геть з нуля. Тобто, всі ці технології, які є для кожного з типу вакцин проти коронавірусу, вони доволі давно вивчалися і почали вивчатися ще 30-40 років тому. Для деяких вакцин дуже давно, для деяких вакцин трохи менший час, проте все одно не за рік вони були винайдені. І вакцини, які дозволені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вони пройшли всі етапи тестування, і ці дані доведено, що в людей вони є ефективними, вони є безпечними. Також ще таки, на останній певно. А дуже часто казали, що якщо вакцина ефективна на 60%, це, ну, типу, дуже мало. Насправді треба розуміти, що а, взагалі як тестується, що 60% ефективності це означає, що в групі, де тестувалося, 60% людей не захворіли взагалі. Проте, а, якщо дивитися на ефективність проти смертельних випадків, вакцина ефективна на 100% завжди. І людина, яка вакцинована, так в неї є шанс захворіти. Проте вона точно не помре, точно не буде мати важкі ускладнення. Вона перехворіє в дуже легкій формі. Я вважаю, що це дуже дуже важливо. Скільки може діяти ця вакцина по часу? Ну наразі ще ми не маємо великого проміжку часу від початку вакцинації в світі. Проте вакцина після вакцинації імунітет точно більш тривалий, більш стійкий до більшої кількості мутацій. І ну певно, як мінімум 9 місяців вона буде тривати. Можливо, і ми дуже не сподіваємося, що це буде тривати декілька років. Зараз з'явилася інформація щодо того, що в Україну почнуть ввозити вакцину Pfizer, американська вакцина. і Перші один мільйон доз потрапить до Києва вже напевно наступного місяця. Розкажіть, що ви знаєте про це? Так дійсно, всесвітня ініціатива Ковакс. На підтвердила, що Україна отримує в якості допомоги від світової спільноти. Ми отримаємо десь близько мільйона доз вакцини Pfizer, розробки і Pfizer BioNTech. Ця вакцина дійсно вже має прибути, буде розповсюджена по Україні для вакцинації людей з будинків для літніх, для інтернатів для дітей і для працівників цих інтернатів. Тобто вона також є дводозною, тобто потрібно зробити перше, потім друге, бустерне щеплення. Ну, і, в принципі, наші медпрацівники, ми вже їх навчали, вони готові. Ми очікуємо на її розповсюдження. З 1 березня почалася офіційна реєстрація на щеплення у додатку Дія. Розкажіть, як формуються списки на отримання щеплення? Ну наразі в нас існує, і ми діємо за такою картою дорожньою картою вакцинації. Якщо казати про другий етак, етап який наразі йде, то це як я вже казав, медичні працівники, соціальні працівники і літні люди старші від 80 років. Вони можуть записатися через додаток Дія, подзвонити до свого сімейного, но ну, родичі можуть це зробити. Після того ця вся інформація завантажується в медичну інформаційну систему, і сімейний лікар, з яким укладено декларацію, він запрошує на вакцинацію. Якщо ж людини має сімейного лікаря, це все одно не заважає прийти провакцинуватися. Можна зв'язатися з найближчою амбулаторією і спитати, чи можна в них вакцинуватися. Якщо там є такий пункт, можна туди записати цей час, прийти і зробити це щеплення. У ВОЗ заявляли, що можливо вакцинація може стати повторною? Ну насправді дійсно, і наразі вчені вони дискутують. Чи потрібно це буде робити ревакцинацію щорічно, як наприклад проти грипу, чи нам буде достатньо того, що ця вакцина буде діяти, ну імунітет він буде тривалий, і більш того, не буде так швидко мутувати сам збудник, і вакцинація буде ефективна протягом більшого. Терміну. Ну, будемо дивитись. є сподівання, наразі більшість схиляється до того, що на декілька років імунітету буде достатньо. Що ви можете сказати тим, хто все ще боїться вакцинуватися? Ну, тим, хто боїться, треба подивитися просто на історичну. Історичну довідку, що вакцинація вона, насправді рятує життя, і 90% з тих, хто зараз буде нас дивитися, хто боїться, вони в дитинстві були вакциновані. 95% 99% були вакциновані. А, бо раніше взагалі не питалося, хочеш не хочеш, вакцинуєшся, це обов'язково. І а, вакцини вони насправді рятують. Більш того, сучасні вакцини вони є набагато більш дослідженими, набагато більш безпечними і проходять набагато більш суворий контроль, ніж ті вакцини, які були там 30-40 років тому. Да? Тому ці вакцини є безпечними, їм треба довіряти. А якщо є якісь питання, можна консультуватися зі своїм сімейним лікарем, можна зайти подивитися сайт Центру громадського здоров'я. А там є вся інформація, тобто є велика кількість експертів ЮНІСЕФ сторінка. подивитися. Тобто, така інформація, яка є перевірена, а не шукати десь в пабліках. Знаєте, таких неперевірених. Дякую вам дуже за розмову. Дякую а, з перших вуз дізналися про етапи вакцинації в Одеській області та ефективність саме щеплення від коронавірусом. Будьте здорові та залишайтеся з репортером.